King Arthur Knight's Tale – це досить таки непогана гра в жанрі тактичної стратегії. На перший погляд все в цій грі є. І захоплюючі бої, і цікавий лор, але як завжди, все не так однозначно. Доброго дня, шановні! Мене звати Ігор, ви на каналі MetaBeaver. Дивіться це відео до кінця і ви дізнаєтесь, як дві дуже сильні та дві надзвичайно слабкі сторони в цій грі балансують одна одну і роблять її не просто грабельною, а й змусять вас чекати продовження. Почнемо з самого неочікуваного для мене – з лору. Справа в тому, що все, що є в цій грі, засновано на реальних міфах та фольклорі народів Британських островів. Як виявилось, це неймовірно велетенська тема, яка налічує сотні легенд та оповідей за тисячі років. Я не знаю, як ви, але я був дуб-дубом в цій темі і, як виявилось, дарма. Тому що це реально цікаво. Яку істоту чи народ ви не зустрінете в цій грі, про них обов'язково буде сторінка в Вікіпедії. Місце дії – міфічний острів Авалон, на якому за реальною легендою було виковано меч Екскалібур та поховано короля Артура. Наприклад, одні з перших противників – це пікти. Якщо ви не загуглите, то це будуть для вас просто наступні противники, якісь дикуни. А якщо виявите цікавість та пошукаєте інформацію, то виявиться, що це був реальний народ, який жив на північному сході Шотландії. А от фомори – це суто міфічні істоти, вже з ірландської міфології. Все це працює дуже гарно в грі, наче потрапив в якусь велетенську британську казку, де можна пліч-опліч з сером Ланселотом та магом Мерліном битись проти легендарних міфічних істот. А ще тут є Трістан та Ізольда. Трістан тут, правду кажучи, трохи вялений, але нічого, як боєць один з кращих. Притягнув мертву Ізольду до замку в крипту, її можна було воскресити, але, як каже народна авалонська мудрість, не воскресай дружину друга свого, не псуй йому свято. Як ви зрозуміли, то був плюс цій грі. А тепер тут же одразу й мінус. Це сюжет. Короля Артура, коротше, потріпало життя, як собака газету. Просто на шматки. Буквально. Тут його після смерті розбило на декілька частин. На користь це йому не пішло, тому що всі його версії дуже агресивно налаштовані. І от наша задача – знайти всіх цих королів та повбивати. Якщо вам здалося, що це якось плоско та лінійно, то вам не здалося, все таки є. Жодного цікавого квесту або ж сюжетної місії я не зустрів. Половина сюжетних завдань взагалі як в Думі. Щоб відкрити ворота, збігай в сусідню кімнату та візьми ключ. Або вбий когось, чи активуй каменюку. Особливо сайд-квести тут всі як один. Зачистка локацій з попутним обшуком скринь. Кінець гри відкритий, тобто ми закінчили тільки частину історії. Жодного цікавого персонажу також нема. А нема, тому що поговорити з ними якось фізично неможливо. Вони балакучі тільки в своїх локаціях, де їх можна завербувати. Там можна про них трошки дізнатись, на тому все. Діалоги, звичайно, є. Саме в них ви вирішуєте долю чи то людей, чи то поселень. Взагалом на Авалон це ніяк не впливає, а от на героя добряче. Тут ми повільно переходимо до другого плюсу короля Артура. Це рольова та бойова системи. Вони тут дуже збалансовані, як мені здалося. Грав я на середній складності, і складність тут поволі зростала по ходу сюжету. Це рідкість наразі. В сучасних іграх такого вже давно нема. Тут же все як треба. Коротше, пробігти суто по сюжету не вийде, бо на 13-му рівні завдань починаються справжні страждання для бігуна по сюжету. Ворогів на полі бою стає все більше, та вони також суворішають, так що я був змушений прокачувати своїх лицарів, щоб хоч якось просунутись далі. В головного героя, його, до речі, звати Сер Мордред, є 4 напрямки розвитку. Це справедливість, тиранія, стара віра та християнство. Від ваших дій як на глобальній карті, так і в боях і залежить, куди вас понесе. В кожному напрямку відкриваються свої лицарі та можливості. Всього можна завербувати десь біля 30 героїв. В мене було 18. Тобто, якщо гра дуже сподобалась, то можна переграти якимось тираном та подивитись, що там за лицарі. Звичайно, що самі цікаві та унікальні бійці відкриваються по сюжету, як, наприклад, Трістан та маг Мерлін. Взагалі, більшість лицарів повторюють свої вміння та значно не відрізняються. До речі, про вміння. Тут 6 класів воїнів, вмінь багатенно на будь-який смак. Мені сподобалось, що немає жорсткої прив'язки вмінь до класів. Так, наприклад, головний герой в мене під кінець гри блискавками пуляв на відстань, а ДДшники жбурляли фаєрволи. В кожного героя є очки дій та очки пересування окремо. В цілому бої дуже цікаві, і саме бої десь на 70% і рятують цю гру.
В бою дуже важливо, в якому напрямку стоїть ваш герой обличчям. Як каже народна авалонська мудрість, поверни лицаря обличчям до супротивника свого, щоб гад не дав йому під сраку кіпняка болючого. Тут це дуже важливо, тому що удари по хребті завдають чималої шкоди. В мого сера Мордреда була крутяцька броня, яка надавала йому можливість автоматично повертатись до того, хто його б'є, що робило його просто ультимативним танком. Ви тільки погляньте, що робить. До такого у в'язниці в душі ззаду точно не підкрадешся. Все інше стандартно тут. Купуємо зілля, броню та зброю і йдемо в бій. Окремо хотілося б сказати про есенції. Це зілля, які дають постійний ефект для лицаря. Дають їх за челенджі, типу досягнення. Використовуйте їх мудро, бо я їх, можна сказати, всі просрав. І остання глава мого епосу та другий мінус за сумісництвом – це глобальна карта та замок. На глобальній карті час від часу з'являються події, які потребують нашої уваги. Вирішуючи їх, ми розвиваємо сера Мордреда в якомусь напрямку, отримуємо ресурси або навпаки втрачаємо. Також інколи можна відправити на завдання якогось лицаря, тоді він отримає або досвід, або травму, або і те і інше, як він там же впорається. Але всього цього так мало, я б навіть сказав, що взагалі нема. Менеджмент нашого королівства настільки куций, що навіть сумно. Мені чомусь на думку спадає Еадор Володарі Світів, якщо ви пам'ятаєте таку гру. Скільки тільки там було всіляких івентів кожного дня, не порахувати. І це було дуже цікаво. Треба було їм зробити щось таке й тут. Щоб королівство треба було захищати, щоб на поселення нападали не сайт-квестами, які можна пропускати, а реал-тайм. І якщо не будеш його захищати, то втратиш. Ну і наш замок Камелот, легендарна фортеця, де жив сам король Артур та правив Британією та іншими королівствами. Всі будівлі в замку ми будуємо вже з самого початку гри. Тобто в перші часи. І це просто необхідно, тому що серів-лицарів треба лікувати, зілля купувати та тренувати. Ну а далі все. Тільки поліпшення цих будівель, збільшення лікувальних та тренувальних місць, збільшення кількості лицарів, котрих можна приймати і так далі. Деякі поліпшення дають очки вмінь, деякі просто бонуси. В цілому корисно в деяких місцях, але не так, щоб це було критично важливо та цікаво. Ще тут можна приймати всілякі закони та давати лицарям керуючі посади, що теж дає бонуси. Замку нічого не загрожує, знову ж таки, набіги нечисті час від часу не завадили. Замок нагадує більше ігровий хаб, ніж замок в тактичній стратегії, як ми звикли. Його теж не треба обороняти. За графіку сказати нічого. Графіка як графіка. За що зачепилось око, так це за те, що тут буває нам показують фізику туману. Але не часто. Я так і не зрозумів умови, коли вона вмикається. А так жодного захоплюючого краєвиду в грі нема. Різноманітність локацій прив'язана суто до противника, який там знаходиться. Якщо це пікти, то локація з 90% ймовірністю буде якась пустеля з кістками. Якщо це мертвяки, то це будуть храми та руїни і так далі. В цілому у Neocore Games вийшла досить непогана гра, але працювати ще є над чим. Хочеться більше уваги королівству, а то виходить, що гравець 95% ігрового процесу знаходиться на завданнях в бою. Якби ті самі бої не були такими цікавими, гра набридала би вже десь на середині сюжету. Ні замку, ні Авалону нічого не загрожує. Івентів на мапі дуже мало. Відчуття, що я король легендарного міфічного королівства нема взагалі. Все дуже куцо. Також тут є ендгейм. Тобто після закінчення сюжету можна ходити на додаткові завдання та добувати кристали з нових противників, яких раніше не було. За ці кристали можна купувати всіляку зброю та обладунки. Сюжет, як я казав, не закінчився, так що буде, мабуть, друга частина цієї епопеї. Що ж, будемо чекати. А що скажете ви, сподобалась вам гра чи ні? Пишіть, що думаєте в коментарях. На цьому це все. До зустрічі!